вивченні нової української школи. 48 хлопчиків та дівчаток вперше сіли за парту Антонівської зеленої школи. На День знань керівництво закладу підготувало для малечі та їх батьків справжнє свято із відкриттям першого на Херсонщині зеленого класу. Ідея збудувати такий клас належить директору школи Галині Луговій та голові опікунської ради, депутату Херсонської обласної ради Юрію Рожкову. Для того, щоб була добра освіта в Україні, дитина повинна вивчатися в добрих умовах. І ми, дорослі, повинні все робити для того, щоб діти навчались зручно, щоб вони навчались, як можливо, на чистому повітрі. Була така ідея у Лугової Галини Леонідовни, директору 21-ї Антонівської школи, щоб збудувати клас на свіжому повітрі, на вулиці. Ви бачите, який це цікавий клас, наскільки діти, я думаю, батьки вдячні, їм буде зручно тут, тому що свіже повітря – це завжди для дітей якась нова обстановка, де зміна обстановки завжди дає нашим дітям відкривати в себе ті таланти, ті можливості, які вони не відкривають, можливо, там у родині. Так? Ідея збудувати зелений клас з'явилася у ході реалізації екологічної акції «Я люблю Херсон». Над будівництвом класу працювали все літо, активно допомагали і батьки, і самі діти. Тож директор закладу переконана, відтепер її школярам буде цікавіше ходити на уроки, які будуть відбуватися на відкритому повітрі. Це, зокрема, біологія, хімія, природа, екологія, музика та образотворче мистецтво. Мене брали два класи, і сьогодні така гарна, прекрасна, я вважаю, подія. У нас сьогодні відкриття зеленого класу. Перший унікальний проєкт, сподіваюся, на Херсонщині, це однозначно. Самі ж першокласники розповідають, школа та новий клас їм дуже до вподоби, тож з радістю чекають на уроки.